Вітаю глядачів телеканалу ЗЕТ. З вами програма «Комунальна варта» і я, Мар'яна Серапій. Наша програма створена, аби допомагати вам вирішувати ваші комунальні проблеми, а також висвітлювати результати ефективної діяльності, а інколи й бездіяльності комунальних служб міста Запоріжжя. Отже, сьогодні у випуску ви побачите. Вхурдилило. Як комунальні служби міста борються з наслідками стихії? Квартира-холодильник. Чому в будинку на вулиці Козачій і досі немає опалення? Золотий будинок. Чи справедливим є тариф за обслуговування в 11 гривень? Допоможе кожному. Чи здатні депутати міськради сприяти вирішенню комунальних проблем у своєму виборчому окрузі? Подружились. Як налагодити партнерські стосунки зі своєю керуючою компанією? В Запоріжжі кілька днів хурделило. За даними синоптиків, такий подарунок на Різдво зробив південний циклон. Снігом засипало все Запоріжжя. Чи були готові зустріти справжню зиму комунальні служби міста? Дивіться далі. Комунальники працюють в посиленому режимі. Так зустріли справжню сніжну цьогорічну зиму. Прибирають сніг на внутрішньоквартальних дорогах міста, просять мешканців міста ставитись з розумінням та не заважати робітникам. Просьба жителів: не ставте машини на проїжджій часті. Чому? Тому що не можна включити щітку, і за цього не убрана територія. Від комунального підприємства «Запоріжремсервіс» зараз сніг прибирають майже 30 одиниць техніки. Очільник підприємства зазначає, не забули і про посипання. Всі ці 27 єдиниць з отвалами, із них ще 18 з дополнительними навісними щітками для очистки вулиць. Всего по городу у нас более 12 миллионов квадратных метров, которые подлежат уборке. Это все дома, которые находятся в управлении управляющей компании, а также и ОСББ, и ЖСК. Помимо этого у нас еще 5 единиц техники, которая занимается посыпкой. Посыпкой мы занимались на сегодня, ввиду этих погодных условий, на спусках и подъемах, где необходимо производить заборку мусора компании «Вельтум», и также где заезды в больницы, поликлиники и большая проходимость людей. Також прибирають комунальники й основні дороги міста. Для цього також задіяно техніку. Вручну ж прибирають зупинки та тротуари. Роботи у нас зараз проводяться круглосуточно. Уже двоє суток йшов сніг, тому люди з роботи майже не уїжджають. Роботи проводяться круглосуточно. З ночі починається очистка тротуарів, очистка пішохідних переходів, очистка остановок. Ну, естественно, параллельно расчищаем дороги, сыпем смесью для того, чтобы не образовывался гололед, ну и чтобы люди могли утром спокойно выехать на работу. Сделано уже, очищено 100% дорог по Александровскому району, все посыпаны, 70% тротуаров убрано и при этом почти 100% убрано остановок. Проте негоди на цьому не завершуються. Погода невдовзі знову підкине роботи комунальним службам. Синоптики прогнозують появу наступного циклону вже за тиждень. Він принесе з собою мокрий сніг та ожеледь. Опалювальний сезон давно розпочався, однак у Запоріжжі є будинок, в якому частково немає опалення. До нас звернулись його мешканці. Кажуть, зараз, коли на вулиці мінус, в квартирі дуже холодно, проте все одно доводиться відчиняти вікна. Бо окрім холоду, в помешканні панує запах цвілі, а стіни та стеля вкриваються грибком. Я намагалась розібратися, з чиєї вини виникла ця проблема та чому люди лишаються у холодній квартирі. Олександрівський район, вулиця Козача, 1. Немає опалення. Ця квартира знаходиться на 15-му поверсі в будинку по вулиці Козачій. Тут мешкає родина Цивірко. І все було б добре, якби не одне але. В квартирі досі немає опалення. Дмитро жаліється через те, що в квартирі холодно, а обігрівають помешкання вони електричними обігрівачами. Стіни почали мокріти та цвісти. Зараз в квартирі скрізь грибок, навіть над ліжком маленької донечки. Думали, что это, ну, наша проблема, думали, ну, там, боролись как-то там, специальными средствами обрабатывали, там, клеями мазали, и
с какой-то периодичностью приходится там, ну, например, раз в месяц делаем генеральную уборку, приходится идем с сухой тряпкой, вытираем этот грибок с обоев. Почему? Потому что, ну, даже место, где спит наш ребенок, просто стенка вся в грибке. Были ли у вас какие-то проблемы со здоровьем из-за грибка? Вот головные боли, может быть? Нет. Ну, я ж говорю, я как человек закаленный, у меня таких проблем нету. Жена часто болеє. То... Мешканці кажуть, зі своєю проблемою не раз звертались до відповідних служб, але, на жаль, квартира і досі холодна та волога. І так вже не один рік. Коли ж ми звернулись до керуючої компанії, нам повідомили, що провели необхідні обстеження в цій квартирі. Сьогодні було обслідування нашими спеціалістами і непосередньо в квартирі 115. Для початку ми виявили, що квартира раніше поменяла, ну, систему отопления заменял, поменял радиатор и как бы сделал сопротивление. Поставила уголки на пластике, как бы это тоже может повлиять на заниженную температуру. И сегодня решено было еще 1-2 числа нашими специалистами в подвале проверить запорную арматуру, чтобы убедиться, что как бы в нашей организации нет проблем поставки тепловой энергии. Запірну арматуру перевірили. З'ясували, що немає проблем з постачанням тепла до будинку. Однак мешканцям квартири наполегливо рекомендують відновити початковий стан системи центрального опалення. До нас звернулись жителі Олександрівського району, а саме мешканці будинку номер 1 по вулиці Інститутській. Люди скаржились на високу вартість обслуговування дому. Я особисто виїхала за цією адресою, щоб зрозуміти та з'ясувати, за які саме послуги сплачують люди, чи справедливий тариф та чи можливо його зменшити. Олександрівський район, вулиця Інститутська, 1. Високі тарифи за обслуговування. Це 12-квартирний будинок. Він розташований на Інститутській, 1, що в Олександрівському районі. Його мешканці жаліються. Самі по мірі сил прибираються в будинку та доглядають територію. Крім того, за власний кошт в одному під'їзді замінили двері. Та взагалі роблять все, аби в будинку жити було комфортно. Проте не розуміють, чому, доклавши стільки зусиль на облаштування будівлі, вони щомісяця мають платити величезні гроші за її обслуговування. Зараз тариф на утримання цього будинку складає майже 11 гривень за квадратний метр. Майже ніякі послуги не надаються. Єдине, частково прибирається прибудинкова територія, лише частина цієї території. Жодної уборки в під'їздах, жодного ремонту в під'їздах, нічого не відбувається. Ви бачите самі стан прибудинкової території, всюди бруд, пройти до під'їздів неможливо практично, особливо після дощу. Дах дірявий, вся вода під дощу лється просто у підвал, жодних відмосток до будинку немає. Фактично ніякі послуги не надаються, при тому, що тариф за обслуговування складає 10 гривень 77 за квадратний метр. Тобто з моєї двокімнатної квартири я щомісяця плачу 520 гривень за обслуговування будинку. Шалені гроші, я вважаю, як на такі послуги, які не надаються. Керуючі компанії пояснили, що розрахунок тарифу формувався на основі технічних характеристик самого будинку. Основні позиції, які, да, при розрахунку повлияли на таку ціну, це розміри придомової території, може бути, ну, тобто квадратура придомової території, да, там длительність внутрідомових сітей, і ще такий момент, що дом двохэтажний і квартир як би немного, да, і це все повлияло на то, что тариф составил 10 гривен, 77 копеек. Но жители имеют право уменьшить свой тариф. Тим часом деякі мешканці вирішили не сплачувати повну нараховану суму. Мовляв, якщо обслуговування не влаштовує, то й платити за нього будуть стільки, скільки вважають за потрібне. Я практически, ну, перестал платить, плачу там изредка определенные суммы, но просто место для людей, это преемники основания, потом наш город, которые брали деньги, ни разу никаких ремонтов не делали, сколько не вызывал здесь, вот аварийное дерево стоит, которое, если упадет, дом развалится. В подъездах за год, который они здесь взяли дом, значит, по договору они должны убирать 5 раз в неделю асфальт, 2 раза в неделю должны убирать траву, где трава, то есть граблями это все убираться. Этого ничего не делается,
в подъезде за год, у меня в подъезде три раза всего убрали. У керуючій компанії «Місто для людей» зазначають, зменшити тариф та поліпшити якість послуг можна за рахунок перегляду договору між будинком та керуючою компанією. Жителі мають право відмовитись від деяких послуг і таким чином зменшити вартість обслуговування будинку. Для цього необхідно звернутися безпосередньо до керуючої компанії з необхідними документами. Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі «Зет». Програму про позитивні та негативні моменти в комунальному житті Запоріжжя. Далі у випуску про таке. Допомога для ОСББ. Хто допомагає вирішувати проблеми багатоквартирних будинків? Все згідно з договором. Що треба зробити, аби керуюча компанія виконувала свої обов'язки? Далі я розкажу вам про людину, яка свого часу зі зброєю в руках боронила нашу батьківщину в тяжкий для неї період. Нині вже в статусі депутата міськради всіляко допомагає жителям рідного міста вирішувати їх проблеми, в тому числі й комунальні. Це будинок 5 на вулиці Новокузнецькій. В 2016 році його мешканці створили ОСББ. Але самі люди кажуть, самостійно новоствореному ОСББ важко привести до ладу будинок, особливо, коли заміни потребує буквально все. Саме тому жителі змушені звертатися по допомогу до депутатів. На даний момент за короткий період часу дома ощутил очень сильную поддержку запорожского депутата Олега Александровича Коломойца. За буквально полтора года было изменено освещение на энергосберегающее. Были поставлены однотипные светильники. Сейчас к Новому году Олег Александрович сделал подарок в виде дверей. Подарунок, про який говорять мешканці – тамбурні двері в під'їздах. На їх встановлення депутат виділив зі свого фонду близько 45 тисяч гривень. Ну, в першу чергу, раніше те, що ми в попередні роки звертали жителі будинку, ми тут лагодили ящики для, ну, поштові ящики. От, власне, ну, але мені важливо, щоб це був зворотній зв'язок, щоб люди дбали, щоб люди зі свого боку також там свої гроші вкладали в будинки, щоб навести лад. І тому мені подобається, що тут активні жителі самі намагаються налагодити і привести до ладу будинок після того, як створили ОСББ. Тому такому колективу, таким жителям хочеться активніше допомагати. Тому в цьому році ми домовились, що для енергозбереження, для того, щоб берегти тепло в будинку, поставили двері, зробили тамбур на вході. Тому якби тут зараз ще доробляє підрядна організація, але в деяких під'їздах вже стоять ці двері металопластикові. От, а в інших до кінця року також все вже буде поставлено. От, тому, ну, я вважаю, що одне з найактуальніших питань – це енергозбереження. Тому такі заходи, ну, далі вони вже частково там самі будемо вирішувати ще питання вікон на сходових клітинах. Але я ж кажу, що дуже приємно співпрацювати з жителями, коли вони самі мають бажання, коли вони самі вкладають свій будинок, доглядають. А це будинок розташований на вулиці Водограйній, 2. Раніше під'їзди тут мали такий вигляд. Старі поштові скриньки, облущені стіни та стара проводка. Але мешканці вирішили зробити ремонт. Для цього не тільки звернулись до депутата за фінансовою підтримкою, а й взяли участь та перемогли у конкурсі «Ми – це місто», отримавши відповідний грант. Когда мы приняли участие в гранде, который проводил предприятие «Запорожсталь», мы выиграли этот грант, нам не хватало оборотных средств для того, чтобы эту программу выполнить. И в течение вот августа-сентября месяца мы приложили максимум усилий, чтобы обратиться за помощью к депутатам. Ну вот и будем говорить, что Коломойц Олег Александрович единственный, кто откликнулся на нашу просьбу, причем с большой душой и постоянно контролирует весь процесс, зашли ли деньги и так далее. Вот. И результат вы видели сами. А ось і результат трудоміського процесу. В під'їздах чисто та охайно. На цей будинок з депутатського фонду Олега Коломойця виділено 40 тисяч гривень. Проте, каже депутат, це не остання допомога цьому будинку. Обов'язково підтримає людей і у вирішенні інших комунальних проблем.
Тут роблять ремонт під'їзду, ну, власне, весь під'їзд роблять ремонт на умовах співфінансування. Тут частково ОСББ вкладає свої кошти, частково вони грант виграли також, і частково з депутатського фонду, власне, також я їм допомагаю. От, вони тут також приводять до ладу будиночок, доглядають, от, і за парком доглядають, який тут насадило місто, і газончики. Тобто, ну, в принципі, ну, приємно дивитися, коли жителі наводять лад і в своєму будинку, і на прилеглій території також. Тому зараз перше це, що ремонти робимо, а надалі також будемо допомагати. Тут і проблеми в них з отмосткою будинка, будемо вирішувати і ці питання. От, але, я ж кажу, дуже добре, що вони намагаються своїми силами також багато робити. А от будинок 24 по вулиці Автозаводській потребував негайної заміни вікон у під'їздах. Можна було б взяти теплий кредит, але мешканці будинку на це не погодились. Тому голова ОСББ вирішила звернутися по допомогу до депутата. Гроші були потрібні, щоб застеклити лестничні клітки нашого будинку. Два під'їзди. Дякую Олегу Олександровичу, він нам допоміг. На ці вікна з Депфонду було виділено близько 80 тисяч гривень. В цьому будинку разом з ОСББ зробили в двох під'їздах, поставили металопластикові вікна на сходових клітинах. Ну, в першу чергу тут питання стоїть енергозбереження, тому якби зберегти тепло в будинках, ну, один із важливих моментів, все ж таки вікна. І, ну, добре, що ми в цьому році встигли поставити в обох під'їздах. На початку року десь в першій половині зробили один під'їзд, а в другій половині вже якби нещодавно поставили вікна і в другому під'їзді. Бо завжди потім одним зроби, а другий скаржиться про те, що а нам не зробили, і ображаються. Тому тут, власне, так задоволений, що весь будинок тепер вже так заспокоїлись, все добре, всі задоволені. І хоч 2019 рік тільки-но розпочався, депутат вже розплановує свій депутатський фонд, аби якомога більше будинків в його окрузі отримали допомогу, а їхнім мешканцям було затишно та комфортно в своїх оселях. А зараз я розповім вам про будинок, який вважається зразково-показним. Його мешканці бездоганно налагодили співпрацю зі своєю керуючою компанією. Та своїм прикладом довели, що не обов'язково створювати ОСББ та брати дім в своє управління для того, аби жити там було приємно та комфортно. Це будинок 27 на вулиці Лазаретній. Тут всього 8 квартир. Його мешканці свого часу вирішили, що створити ОСББ не зможуть. Тому й обрали собі управляючу компанію «Мрія». З керуючою компанією вони уклали прямий договір, згідно з яким співпрацюють вже майже рік. За цей час будинок зазнав значних змін. От ми заключили договір. От, і просматриваємо, що тут ремонтувати. Ми ремонтуємо, і нам предоставляється в документах, скільки що оплачується. І тому нам легше. От. Якщо раніше ми платили, було у нас і этот, как його, наше місце було, і основання було, і платили гроші, але ми скільки ходили, скільки заявлень писали, нам ніхто не допомагав нічого. О. Ну, крышу перекрыли, Наталья Ивановна сказала, что ну, это за счет горисполкома, потому что всем перекрывали здесь крышу, и они перекрыли. А так, вот, когда мы заключили прямой договор сейчас с МРИей, вот, у нас уже обоюдное есть согласие. То есть мы находим общее мнение, вот, и решаем вопросы. Вот они нам, вы видите, сделали цоколь. От. Зробили вікна, поставили світ, ми просили, щоб нам економ-лампу поставили. Також люди, щоб сплачувати менше, переглянули умови договору. Це дало змогу майже вдвічі зменшити розміри оплати за послуги. Тариф ми знизили, тому що дворник ми самі убираємо. В під'їзді, около дому. Був у нас 11.30, по-моєму, так. Ставили нам такий тариф, а убрали дворника і вийшли ми на 5,75 тариф. В керуючій компанії кажуть, будинок регулярно ремонтують, тому що майже всі мешканці своєчасно сплачують за рахунками. По цьому дому не можу сказати точно процентність оплат. Ну, оплати неплохі, скажімо так. І самому дому були предоставлені дуже багато услуг, згідно прямого договору.
Тепер мешканці цього будинку хочуть, щоб їм замінили труби в підвалі і вже готують звернення та документи до керуючої компанії. Таким був черговий випуск програми «Комунальна варта». Я нагадаю, якщо ви чи ваші близькі зіштовхнулись з проблемами комунального характеру, звертайтесь до нас. Наші контакти ви бачите зараз на своїх екранах. Ми спробуємо вам допомогти. З вами була програма «Комунальна варта» і я, Мар'яна Серапій. До нових зустрічей на телеканалі «Зет».